пріоритеті – екологічно чиста, зелена енергія. Компанія ДТЕК бере курс на декарбонізацію, зафіксували у стратегії до 2030 року. Компанія планує ставати не тільки екологічнішою, а й більш технологічною, ефективною та клієнтоорієнтованою. За 15 років існування ДТЕК інвестував в енергетику та сталий розвиток майже 12 мільярдів доларів. У найближче десятиліття, крім розвитку відновлюваної енергетики, ДТЕК планує більше видобувати українського газу та розбудовувати електромережі, розвивати енергоефективні рішення та інновації для клієнтів. Енергетики запевнили, нова стратегія відповідає міжнародним принципам екологічності, соціальності та управління. Мир вступає в етап енергетичного переходу к широкому использованию возобновляемых источников энергии и вытеснению ископаемых видов топлива. Это реальность. Это требование современного общества. И такая глобальная трансформация не может не коснуться тех компаний, которые видят свое будущее и строят свое будущее. Будущее не только своих компаний, но и общества, в котором они работают.